Не треба багато розуму для того, щоб іти до своїх цілей тоді, коли тобі все вдається. Продовжувати йти вперед, коли в колесах патики, в носі соплі, а в дупі застряг чийсь мешт, тому що тебе копали в сраку, а не тому, що там щось цей. Ось це майстерність. Майстерність, яку якраз треба розвивати під час різних кризових моментів, і яка, зрештою, завжди винагороджується. Так само, як не треба багато розуму для того, щоб послати людину нахуй за те, що вона зробила тобі якусь каку. Подивитись на неї так, щоб вона сама захотіла піти нахуй. Ось це майстерність. Будь майстерним у всьому.